Нежить, дерця в горлі, почервоніння очей та сльозотеча. З початком літа деякі потерпають від алергії. Лікарі кажуть, зазвичай схильність до недугу успадковується. Та чи розвинеться вона, залежить від різних факторів. В Україні ж три періоди, коли алергіки мають тримати руку на пульсі. Весняний, весняно-літній та літньо-осінній, коли цвітуть дерева, злаки, лугові трави та бур'ян. Як же боротися з цією недугою, дізнавалася знімальна група «Відкритого». Дніпрянка Оксана вже чверть століття страждає на алергію, не переносить запах трав. Коли алергія почала атакувати, спочатку лікувалася від бронхіту. Перепробувала за цей час чимало методів лікування – голковколювання, пігулки, трави, однак жодного результату. Згадує, з кожним роком стан тільки погіршувався. Це просто дуже нереально, коли ти не можеш нормально ні спати, ні їсти, ну і не жити, в принципі. Да, у тебя эти слезы, глаза чешутся, кашель, сопли. Ну, это ночью, это днем, это когда угодно. А от в нашої колеги, телеведучої Юлії Сироти, алергія на амброзію. На період цвітіння вона навіть бере відпустку. Каже, у цей час набрякають очі, ноги, з'являється сильний нежить та важко дихати. Єдиним і найкращим виходом для мене – це їхати. Їхати подалі, шукати місця, де немає зовсім амброзії, і, звичайно, тоді можна пережити якось. Почати лікування алергії лікарі рекомендують задовго до початку сезону цвітіння. А якщо не розпізнати алергію вчасно, можуть виникнути неабиякі ускладнення. Саме грозне ускладнення – це анафілактичний шок, який може привести к літальному ісходу. На другому місці стоїть астматичний статус, це як ускладнення бронхіальної астми. На третьому місці стоїть отек гортані, який може із-за того, що дихальні путі перекриті, теж к літальному ісходу. Та перш ніж почати лікування, треба встановити алерген, зазначають медики. Допомогти в цьому можуть так звані проби. На руці роблять спеціальні насічки, аби з'ясувати реакцію. От капаю я тест контроль жидкості і потім прокручую ланцетом. Так от всі остальні. 20 хвилин і ось реакція. Видно. Тут. Видно. Бувають покраснення, бувають і шишечки, буває взагалі нічого не буває, якщо немає алергії. Просто больной, допустим, говорит, что там, ну, там или кашляет, или плохо себя чувствует. И врач потом уже определяет, что ему делать. Після потрібне лікування. На сьогоднішній день учитывается мажорно-мінорна система. Мажорна – це коли чоловік з преобладающим алергічним фоном, мінорна – це сопутствующий, благодаря перекресту или еще чего-нибудь. И с учетом этого проводится аллерген-специфическая иммунотерапия, которая дает очень положительные результаты до 80-90% эффективности лечения. Спеціалісти радять не зволікати з лікуванням, однак попереджають, 100% позбутися алергії неможливо. Та довести її до стану ремісії – шанс є. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».